главное тренироваться и отдавать самого себя всему делу, которым ты занимаешься. Если ты просто пришел потренироваться, побить мешок, это ни к чему не приведет. Вылаживаться, характер, дух самое главное. ММА ні з чим не сравниться. Він поміщає в себе всі від боїв. Там єдиноборств, боротьба, і ударна техніка, і кікбоксинг, і муай-тай, і бокс, і все, і вольна боротьба, і греплінг. Коротше, це, ну, от, тому і не є ММА, змішані бойові іскусства.